Ювелір не має права на помилку. Ця професія вимагає від майстра бути зосередженим, уважним. Будь-який найменший неточний рух – і все, прикраса загинула. Кременчужанин Сергій Цанько у ювелірній справі вже 15 років. Знає все про прикраси і впевнено може сказати – діамант – не такий міцний камінь, як про нього говорять. При закріпці буває так, що брилянти лопаються. Да. И просто у меня была самая такая сложная закрепка бриллианта, это когда стоимость бриллианта была как стоимость новой машины. То есть, когда я его укрепил, то я запомнил на всю жизнь вот эти свои переживания. У меня лично бриллиант лопался стоимостью $400. Лично. То есть, я просто переусердствовал. Спеціально для кременчуцьких новин майстер готовий наочно продемонструвати крихкість діаманту. Сергій підготував для нас дорогоцінний камінь. Те, що це дійсно діамант, показує спеціальний прибор – рефлектометр. Світопреломлення у кожного камушка свій. Тобто, і виходить, луч світу відражається у кожного камушка по-своєму. Також наш експериментальний зразок ми зважили і отримали 0,04 карат. Його приблизна вартість – $40. Далі закріпили діамант у лищатах. Кілька обертів важеля і все. Замість каменю – яскраві крихти. Бриллиант – это да, он самый-самый считается твердый, но он хрупкий. Видите, вот я и доказал, что он твердый, но хрупкий. Не варто повторювати експеримент у домашніх умовах. Ще одна порада – не рекомендується самостійно чистити прикраси, які мають смарагди, перлини або напилення. Зверніться до професіонала. Іншим ювелірним виробам можна наводити блиск вдома. Просто берете теплу водичку, мильний раствор і додаєте туди на шатир. І не груба, а м'яка щоточка, какая-то, там зубна, тільки м'яка. Тому що якщо буде жорстка, ви поцарапаєте ізделі, поліровку ізделі, вона не буде блістити. 31 січня у Всесвітній день ювеліра не забудьте привітати знайомих майстрів цієї справи. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.